На продовження теми спілкуюся із гостем, депутатом обласної ради, екологом, волонтером Павлом Хазаном. Ну отже, доброго вечора. Доброго вечора. Давно не бачилися. І так, що ми маємо? Стратегічне рішення, так? Так, це дуже важливий документ. І чим він важливий? Перш за все, важливий тим, що ми вже чітко вказали, не натяками, а достатньо чітко в цьому документі написано, що ми рухаємося на шляху до сталого розвитку, а саме до повної відмови від викопного палива. Звичайно, ми не говоримо про те, що треба раптом від нього відмовитись і закрити теплові електростанції або атомні електростанції. Ми розуміємо, що треба ще пройде певний час, і необхідно нам на шляху до того, як цей час, на шляху до сталого розвитку, нам треба багато всього зробити. Але дуже важливо те, що ми вже продекларували на рівні області в вигляді стратегії з енергоефективністю, енергозбереження та розвитку відновлюваних джерел, що ми поступово відмовляємося від викопного палива. І, власне, це є дійсно достатньо революційна норма. Такого ще немає в українському законодавстві, і фактично такого навіть ще немає в європейському законодавстві. Зараз іде йдуть різні дискусії. До речі, на минулому тижні закінчився дуже важливий саміт, кліматичний саміт, на якому країни, багато країн Європи прийняли рішення про те, що вони об'єднуються в так звану безуглецеву коаліцію, яка якраз і буде прямувати на шляху до зменшення відсотку викопного палива. А ми вже в цьому документі говоримо про те, що ми від нього будемо відмовлятися. І, звичайно, як альтернатива цьому, це відновлювані джерела енергії. Тобто світ насправді, світ майбутнього, це буде світ відновлюваної енергетики. Тому що викопне паливо і невідновлювані джерела енергії, на жаль, дають дуже і дуже велику шкоду навколишньому природному середовищу і здоров'ю людини. От ми з вами подивилися сюжети, і там доволі такі цікаві цифри. Бюджет приймали 99 осіб, так. Проголосували так. Ну, вважаю, що і стратегічне рішення теж так підтримало 99. Більшістю ніхто не був проти цього рішення. Звичайно, була дуже серйозна дискусія. Передувала тому, як ми зробили остаточний же варіант цього документу. І це нормальне. Ми залучили багато фахівців. Не тільки я працював над цією стратегією, не тільки я автор її. Це був колектив людей, фахівців. Ми залучали сюди науковців, ми радились з громадськістю. Була проведена низка заходів в обласній раді, де були залучені різні цільові групи, які надавали свої пропозиції. Цей документ знаходився в мережі, і він був доступний. Спочатку першої версії і до останньої версії він був доступний для того, щоб надавати сюди пропозиції. І цих пропозицій насправді було багато. Звичайно, що була дуже серйозна дискусія з приводу того, чи дійсно ми настільки будемо робити революційний документ. Чи можемо ми дійсно сказати про те, що ми відмовляємося від викопного палива, що ми не вживаємо термін «альтернативна енергетика» і ми вживаємо виключно термін «відновлювана енергетика». Але я дуже, дуже радий тому і дуже вдячний колегам, з якими ми працювали, що все ж таки вони погодились з тим, що цей документ має відповідати нормам міжнародного права. Тому що в Україні, відповідно до верховенства права, норми міжнародного права йдуть другими після Конституції. Тому цей документ дуже модерновий, він найсучасніший на сьогоднішній день в Україні. І ми дали в ньому і формулювання зеленої економіки. До речі, вперше в регуляторному акті є формування, що таке зелена економіка. В цьому документі є чітке визначення відновлюваних джерел енергії відповідно до норм міжнародного права і чинного законодавства. Тому що, на жаль, закон про альтернативну енергетику, який чинний зараз в Україні, він вже трошки застарів. Тому ми даємо формулювання, от як воно є на сьогодні в світі і як воно вживається і в науковій літературі. Ми даємо визначення сталому розвитку. І так сталося, що ще в 95-му році, якраз в нашій області, була розпочата робота над дослідженнями в галузі сталого розвитку. Цим займався мій батько Віктор Хазан. Тоді була проведена низка досліджень разом із організацією Friends of the Earth Europe. І от зараз, через 22 роки, ми маємо дійсно дуже сучасний документ. Я вважаю, що це
дійсно дуже серйозний крок вперед. Ну, наскільки я розумію, там дуже цікаві цифри. 2018-2035, якщо... Так, да, це стратегія з 2018 по 2035 рік. І це дійсно такий, з одного боку, це дороговказ, куди ми маємо рухатися, тому що це не програма, це стратегія. І можна говорити про це, про те, що це з одного боку це декларативний документ, а з іншого боку, там прописані достатньо конкретні речі, які потім будуть втілюватися в програмах обласної ради. І ми плануємо, що наступного року вже на базі цієї стратегії ми будемо розробляти та впроваджувати програми. Це програми і в галузі приватних домогосподарств, тому що дійсно зараз є можливості робити в приватних домогосподарствах електрогенерацію за рахунок відновлюваних джерел енергії. Це сонячна енергетика, вітроенергетика. І в галузі комунальних, в комунальній галузі, комунальних підприємств. Тобто дуже багато є пропозицій, які частково вже відзеркалені тут, в цій стратегії, і вже прописані, і потім вже будуть реалізовуватися в рамках програм, які ми будемо приймати. Якщо говорити про реакцію, чи є вже реакція на цей документ, скажімо так, у столичних товаришів? Ну, ми щойно його прийняли сьогодні. Я розумію. Поки що на Фейсбуці, там, де я буквально одразу там за 2 хвилини я запостив, всім подякував за те, що ми прийняли дійсно цей документ і одноголосно. І поки що нас просто вітають. І нам дякують за те, що ми це зробили. Подивимось, яка буде реакція. Наскільки складно впроваджувати такі ідеї в рамках цілої держави? Дуже важко в тому плані, що нам у спадок ми отримали дуже потужний, такий негнучкий енергетичний сектор з дуже застарілими, екологічно небезпечними і економічно неприйнятними технологіями. Це перш за все теплові електростанції, яскравим прикладом якої є Придніпровська ТЕС, і атомні електростанції, що теж є великою суттєвою проблемою в енергетиці України. І тому, звичайно, ми не можемо одразу все переробити. Це треба певний проміжок часу для того, щоб ми переробили, зробили таку реконструкцію цього сектору, і ми рухались з невідновлюваних джерел енергії на відновлювані джерела енергії. Але 50 років хватить? Але я думаю, наприклад, що і 20 років на це вистачить. Я думаю, що ми будемо впроваджувати цю стратегію в життя, і я думаю, що вже наступного року ми зможемо оцінити, тут є індикатори, щоб можна було оцінити ефективність роботи цієї стратегії. Я думаю, що ми вже зможемо позитивно оцінити роботу цієї стратегії, впровадження енергоефективності і розвитку відновлюваних джерел енергії. Якщо говорити про Дніпропетровщину як регіон, в неї теж є маленькі регіони, так? Найбільш так. Проблемні ділянки, на ваш погляд? Ну, найбільш проблемні, якщо ми говоримо з точки зору енергетики. Так, безумовно. Ви знаєте, найбільш проблемними досі залишаються ті ділянки, де немає розвинутої інфраструктури. Але з іншого боку, в цьому ж документі ми говоримо про локалізацію виробництва і споживання енергії. Тому, можливо, ті ділянки, яким зараз бракує ресурсу інфраструктури, тобто ресурсу електромереж або теплових мереж, якраз вони можуть стати пілотними проектами і запровадити, власне, принципи сталого розвитку, а саме локалізацію споживання і виробництва енергії. Ну, тоді я пропоную з початком 2018-го повертатися до цієї теми і вже певні кроки розповідати нашим глядачам, що відбувається. Звичайно. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Дякую. Глядачам 9 каналу, нагадаю, депутат обласної ради, еколог, волонтер Павло Хазан був сьогодні у нас у гостях. Говорили про велике стратегічне рішення.